Волонтерка Наталія Попова розповідає про 40-річну Олену. Вагітну жінку майже місяць тому шпиталізували до обласної клінічної лікарні із підтвердженим діагнозом ковід. На той час її легені були уражені майже на 80%. Олена народила шляхом кесаревого розтину. Наразі дитина у перинатальному центрі, а от мати і досі в обласній клінічній лікарні. Делали МРТ, ее перевозили на кислороде, вернули обратно, сейчас стабилизировали. То есть пытаются делать все, что могут. Но, к сожалению, лечение обходится достаточно дорого, там порядка 10 тысяч гривен в день. Наші журналісти намагалися поспілкуватися із родичами Олени, проте вони коментувати ситуацію щодо витрат на лікування жінки відмовилися. Пояснили, говоритимуть на камеру після виписки Олени із медзакладу. Водночас в облдержадміністрації заявляють, тими препаратами, які є в наявності в цьому медзакладі, лікують безкоштовно. Всі ліки, які є по стандартному лікуванню, по протоколу, вони їй надаються безкоштовно. Однак через важкий стан хворої її доводиться лікувати препаратами, які не прописані в протоколі, заявляє завідувач ковід-відділення обласної клінічної лікарні Микита Калашников. Не всі препарати закуплюються централізовано. Вона отримує такі антибіотики, які не входять у державну закупівлю. А ви якось звертаєтесь до НСЗУ з цим проханням? НСЗУ гроші не платить майже. У нас пакети не коштують тих сум, які вони платять. Тобто на ліки все одно доводиться зараз? Все одно не вистачає коштів. Директорка Північного департаменту Нацслужби здоров'я Вікторія Мілютіна розповідає, як саме виділяють гроші на лікування ковід-пацієнтів. Адже згідно із інформацією на сайті НСЗУ, усі витрати для хворих на коронавірус оплачує держава. У серпні на це з держбюджету виділили в середньому майже 27 тисяч гривень на одну таку особу. Ми оплачуємо лікарні за договором по коронавірусу за прошедший місяць. Ну, наприклад, за вересень ми будемо отримувати від лікарень звіт. З 1 по 10 жовтня подивимося, скільки команд працювало, скільки було хворих, яка навантаженість на команду. В залежності від цього лікарня отримає гроші. Як нарікає волонтерка Наталія Попова, препарати, які затверджені НСЗУ та передбачені на лікування ковід-хворих, не підходять для пацієнтів у важкому стані. Вони предусматривають якісь стандартні препарати, на яких там середній, навіть тяжкий пацієнт, але який там середній період відлежить часу в лікарні, достатньо там легко має перенести його і вийти, ну, покрити якось цих пацієнтів, можливо, але вже не в тому кількості, в якому зараз лежат пациенты, а на тяжелых вообще никто не думает. То есть препараты, они не включены в списки ковид-пакетов. Проте в НСЗУ цю інформацію заперечують. Ліки, які затверджені протоколом для лікування, вони розраховані на важкохворих, тому що там легко хворі, вони принаймні особливої такої лікувальної терапії не потребують. Наразі стан 40-річної породіллі Олени важкий, повідомляє Наталія Попова. КТ показало, що тепер тотальне пораження легких 100%. І залишається варіант либо об'являти такі збори средств, як друзі Єлени зробили, і збирати безумні гроші, іскати безумні гроші, тому що 10 тисяч гривень в день. Ну, либо другий путь. Коли цей сюжет вже був готовий до випуску в етері, стало відомо, що, на жаль, Олена померла. Вікторія Яковенко, Ніколь Костенко, Анна Шевченко, Олександр Лагутін та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив».